Тернопільська комунальна лікарня номер 2 обслуговує понад 100 тисяч тернополян. Аби записати на прийом усіх охочих, працівникам реєстратури доводиться витрачати чимало часу, а пацієнтам вистоювати у чергах. Пілотний проект електронної реєстратури у місті презентували минулого року. Вже цьогоріч система запрацювала у тестовому режимі, поки лише у Тернополі. Записатися на прийом самостійно через інтернет можна на сайті www.medicine.ua. На головній сторінці слід вибрати потрібний медичний заклад, а далі – спеціальність лікаря, терапевта, кардіолога, стоматолога тощо. У кожній зі спеціальностей відкриється перелік прізвищ лікарів. Серед них можна обрати будь-якого. Загальні відомості про лікаря, його ідентифікація, графік, який вже пройшов, і на сьогоднішній день. Тут вільно-вільно зайнято. Наприклад, на 12:30 хочемо записатися. В анкеті для запису слід вказати ім'я, прізвище та по батькові, дату народження, адресу та номер телефону. Ці дані будуть висвітлюватись і в поліклініці, та у лікаря. Наперед ви можете на місяць вибрати дату. Якщо там, я покажу, ячейка вільна, будь ласка, ви записуєтесь до того лікаря, якого ви хочете. Але найкраще записуватись до сімейного лікаря, який вас обслуговує, або терапевт сімейний, територіальний, який обслуговує. Тому він знає, що вам потрібно, який лікар далі, якщо йому недостатньої кваліфікації, то йому він вас направить до кардіолога, до лора, до окуліста. Записатися на прийом можна, як і раніше, в реєстратурі поліклініки, а також за допомогою інфоматів. У Тернопільській комунальній лікарні номер 2 таких 4. Заповнити дані пацієнтам допомагає медичний персонал. Людина прийшла, ввела свої дані про себе і зразу отримала талон амбулаторного пацієнта, з яким вона може звернутися просто до лікаря на прийом. В цьому талоні обов'язково вказується адреса, вказується прізвище лікаря, до якого записалися, і саме основна година, на яку пацієнт може підійти. Тобто кожен має свою годину визначену, лікар вже знає, що на таку годину до лікаря має підійти пацієнт. З реєстратури на цей час доставляється карта. Тому що вся інформація, яка є в інформатах, вона паралельно є ще і в реєстратурі. Крім електронного запису, ще є, існують координатори, які коригують це все. Якщо є жива черга і є паралельно кілька спеціалістів, то ту живу чергу забирають до вільного спеціаліста. Тобто запис по інтернету дає переваги за винятком рідких там, невідкладних станів при запису хворого. Хоча паралельно буде існувати і такий звичайний запис, поки тернополяни зможуть адаптуватися до цієї системи.